3 по 7 жовтня музичний Чернігів перетворився на столицю ще одного фестивалю – гітарної музики. Проводився він у п'яте. За свою невелику історію фестивалю голосно заявив про себе. До нас їдуть не тільки ведучі гітаристи України, а й Росії, Білорусі з інших країн. Називаємо це юбілейний п'ятий фестиваль. Відрізняється, прежде всього, тим, що ми розширили географію учасників. Тепер у нас гості вже з дальнього зарубіжжя і достатньо імениті. І, во-вторых, то, що продовжительність фестивалю опять-таки увеличилась до 5 днів. І я сподіваюся, що наші слушатели і зрителі, які прийдуть на концерти, вони оцінять, що також рівень фестивалю росте. І в цей раз ми маємо можливість послухати не те, щоб там більш якісних, що інших не менш цікавих і достатньо високого рівня музикантів. Димітріс Регінос з Кіпру. Зіграв більш ніж 300 концертів у Європі та в Японії. Є лауреатом міжнародних конкурсів, проводить фестивалі, навчає музиці. Виступ Регінуса у супроводі камерно-симфонічного оркестру сподобався чернігівцям. Крім бурхливих облесків, публіка вигукувала «Браво!». Публіка великолепна, дуже тепло приймає, як завжди на Україні і в Росії, завжди дуже тепло приймають. І мені дуже комфортно грати на сцені. Ви, в принципі, вже достатньо поїздили по світу, побували на різних фестивалях. Що ви можете сказати взагалі о нашому Чернігівському фестивалі гітарної музики? Організація отлична, все чітко, все задумано, продумано зарані, рівень дуже хороший. І я рад взагалі, що існують такі фестивалі, це і можливість пообщатися с самих исполнителей, но и для публики узнает гитару, которая, к сожалению, имеет мало публики, мало слушателей. Она не очень развитый, что ли, инструмент. И очень приятно иметь такие возможности выступать. Зали у філармонійному центрі та музичній школі номер 1, де проходили концерти, не були порожніми. Фестиваль привернув до себе увагу не тільки відомими професійними музикантами, а й різнобарною музикою, яку вони виконували. Олександр Віницький розбавив жанрову фестивальну палітру своїм стилем – джаз на класичній гітарі. Його композиції завжди витримані з гарним смаком і легкі, немов повітря. Писав про Віницького британський журнал «Класік Гітар». Концерт Олександра Віницького особливо зацікавив шанувальників джазу.
Поскольку я вообще первый раз участвую в фестивале в Чернигове, я хочу искренне поблагодарить организаторов, ну вот в частности с Олегом Бойко мы вели переговоры за приглашение. Знаю, насколько, во-первых, трудно сегодня организовать, а во-вторых, столько риска всегда бывает. И вот так, мы немножко уже пообщались, я знаю, что все-таки у него есть помощники, и вот я хочу сказать, что сегодня такие фестивали, это буквально в смысле спасения культуры, спасения музыки, спасения гитары наших детей, наших душ. Вот, поэтому я вкладываю огромный смысл и согласился приехать на этот фестиваль именно по идейным соображениям, вот, поддержать своих коллег. Вот, конечно, я желаю, чтобы фестиваль и продолжал быть, то есть не стал, так сказать, разовым. Но я знаю, это пятый фестиваль, чтобы он продолжался. Очень, я немножко обошел город, мне понравился ваш город. Я вообще люблю такие города. Спокойные, красивые, очень приятные ощущения. Поэтому я желаю, конечно, фестивалю продолжения, хороших исполнителей и публики на концертах. Організатор фестивалю Олег Бойко в день його відкриття отримав очікуваний тираж свого сольного альбому «Арабеска», перше виданого в Україні. За час до концерту состоялась радостна звістка, ми таки отримали тираж, часть тиража цього диска нового. Записувався він в кінці ноября в Германії, і в апрелі він вже вийшов там, в Європі. Тепер силами наших меценатов и людей, которые пытаются это поддерживать, в данном случае это Inex Real Estate компания, их силами был издан в Украине официально мой диск. И вот к фестивалю, скажем так, это совпало, что он приурочен к пятому фестивалю. Фестиваль завершився. На жаль, деякі проблеми завадили приїхати в Чернігів заявленим в афіші гітаристам з Литви. Сподіваємось на зустріч із прибалтійськими музикантами на наступному фестивалі, а також із новими для нас іменами, які добре відомі у гітарному світі.